Від початку зими на Тернопільщині через переохолодження загинуло двоє людей, ще 12 потрапили до лікарні. Аби запобігти такій сумній статистиці, на базі медичних закладів в нашій області облаштували 75 стаціонарних пунктів обігріву. Втім, за увесь зимовий період за допомогою туди звернулись лише троє громадян. Як не стати жертвою холоду та про першу допомогу при обмороженні – наш наступний сюжет. Лікарі називають нинішні погодні умови на Тернопільщині лондонськими і попереджають, що через високу вологість загальне переохолодження можна отримати і при плюсовій температурі. Люди часто недооцінюють дію холоду, тому й не звертаються в пункти обігріву. Ще одна тенденція – алкоголь. Твердження, що він зігріває – оманливе. Більшість постраждалих від холоду були на підпитку. Як правило, без хатчинки вони вже добре знають усі небезпеки, які їх підстерігають, і вони забезпечують себе і теплим місцем для ночівлі, вони вже добре знають, як одягнутися. Тобто люди з досвідом, вони знають, як себе вберегти. А люди, які недооцінюють дії холоду, переважно це люди, які мають дім, які забезпечені, просто під час якогось святкування вони не розрахували з алкоголем, відправились додому пішки, можливо, заблукали, можливо, по дорозі десь заснули, і з такими людьми це трапляється. Ну, єдина тенденція – це те, що люди, які страждають від переохолодження, як правило, перебувають в стані алкогольного сп'яніння, тому що вони неадекватно сприймають дію холоду, їм здається, що їм тепло, а це тепло оманливе, і, відповідно, трапляються і обмороження, і навіть летальні випадки з людьми, які вживають алкоголь. В першу чергу страждають ділянки тіла найбільш віддалені від центру організму. Ті, які мають проблеми завжди із кровопостачанням, там, де судинки дрібні, і вони дуже легко звужуються на дію холоду. Це є кисті рук, стопи ніг, вуха, ніс. Недавно був такий випадок, молода дівчина відморожила собі непоправно пальчики, тому що оголеною рукою йшла і на морозі спілкувалася по мобільному телефону. І втратила, відповідно, не відчуваючи холоду, тобто думала про щось інше, домінантним була розмова, а про дію холоду на ту ручку оголену вона не подумала, і фактично такий прикрий випадок мав місце у молодої людини, скажімо так, яка не є безхатченком, яка має освіту, яка ніби все знає, а тут такий от просто банальний випадок, прості речі рятують життя. При ознаках обмороження зігріватися потрібно поступово, ні в якому разі не приймати гарячу ванну. Занурити спочатку в лід теплу воду і поступово її напротязі от півгодини, доводячи до стану 36,6 нормальної температури тіла. Якщо ви знаходитесь от десь далеко від теплого приміщення, не маєте можливості зігрітися, можна руки помістити собі під одяг, під пахви або під куртку, наприклад. Якщо мова йде про ноги, можна так само скрутитися клубочком, обкутати отягом стопи і зігріти їх. В управлінні зазначають, що у разі погіршення погодних умов в місцях масового перебування людей та на автошляхах оперативно розгортатимуть додаткові мобільні пункти обігріву. При зниженні температури нижче мінус 10 градусів в населених пунктах розгортаються пункти обігріву, які функціонують на базі лікувально-профілактичних закладів. На сьогоднішній день в області функціонує 75 таких пунктів обігріву. Ми привели в готовність усі мобільні пункти обігріву, це 5 наметів і 4 пункти обігріву на базі автомобілів. Їх передбачено розкладати у місцях віддалених від населених пунктів, де немає можливості зігрітися у приміщеннях, які опалюються. Якщо будуть переметені дороги, ускладнений рух на певних ділянках і люди не будуть мати можливості зігрітися, відповідно, такі пункти обігріву будуть приведені в дію. А щоб уникнути небезпечних ситуацій, тепло одягайтесь та добре харчуйтесь. Щодо моржування, то тут лікарі радити не беруться. Рекомендують прислухатися до свого організму.